Новачок на носі королівського зілля. Хайда до шлюбу. Вагон! Що? Я про те, що наші Бріджит і Хрящ беруть шлюб. Так. А ті шлюби – це не з нашої опери. А вже ж така дурня. Да. Капут, а це тобі холостяцькі посиденьки. А, Хмарко геть виробився. Діамантику, ти наймиліший із усіх квіточка, хлопчик. О, годі тобі, тату, я наймиліший квіточка чолов'яка. Шановні закохані, ми сьогодні тут зібралися. Зупиніть весілля! Я Джон Дорі, ніби давно втрачений брат Пагона. Що? Ого, заявочка, вкукурудзитись. Ти ж той хлопець із Брозони! Ми тут ще не їх слухали! Пагонятко! Це все далеке минуле. Пагоне, як ти міг приховувати, що маєш брата? Хвилиночко, я колись мав брата. Мої брати просто покинули мене і зникли. Пагоне, ми дивна суміш. Ми разом як не та ріка, і для нас з тобою вже немає обмежень. Ми двоє без каної. Пагоне, треба знайти наших братів і виступати разом знову! Бро, разом! Нас чекає круте сімейне воз'єднання! Брозона 2! Брозона на сцені! Брозона не забронзовіла! Брозона – це бронебійний звук і не знаю, чай шукати їх! Ну що, Діамантик, Пагін, Мачок і якийсь приблуда? Що? У музичній подорожі! Слухай, друже, у нас тут є кнопочка рейвах. Тобто кнопочка рейвах, яку мій розум натискати забороняє? Тисни! О-хо-хо-хо! Ого, рейвах серйозна штука. А, ти глянь на це.